Це мій батько Апухтін Дмитро Олександрович. 01.04.1977 року народження. До своєї смерті він був прекрасною людиною. Він був мужнім воїном та люблячим батьком. Так про свого тата розповідає Дар'я Апухтіна. Каже, його завжди всім ставить у приклад, адже для неї він був справжнім другом. Коли ми були разом, це завжди була така суміш, знаєте, як якийсь коктейль. І це було завжди весело, це було завжди смішно. Тато дуже любив співати. І то, як він співає, це, я не знаю, ну якась магічна аура була. Дуже любила разом їздити на рибалку. Дмитро Апухтін – бойовий офіцер. 25 років свого життя присвятив військовій справі. З 2014 року виконував бойові завдання в АТО та ООС. Був заступником командира 23-ї окремої бригади охорони громадського порядку «Хортиця» Нацгвардії України. Свій досвід Дмитро передавав і підлеглим, розповідає його побратим Михайло Вернигора. Його поважали всі – від солдата до там заступників тих же самих. Всі поважали цю людину і всі знали, що він ніколи не відвернеться. Михайло каже, з Дмитром познайомилися ще у 2012 році. Тоді і почали служити пліч-опліч. Ще до повномасштабної війни він дуже не любив. Він розумів, що Російська Федерація – це є загроза. Він не любив, він завжди казав, що їх потрібно зупиняти і нищити, тому що жити нам вони не дадуть. Це був 2014 рік. Була така ситуація, що хотіли відправляти як командиром не мого тата, а іншу людину. І солдати, люди вийшли на плац і сказали, ні, ми поїдемо тільки з Дмитром. І вони стояли, поки папа не дав згоду на те, що він поїде. Я вважаю, що це дуже класно його описує, як людину, як військового. Велику війну Дмитро Апухтін зустрів у Маріуполі. Дар'я каже, зв'язок з батьком був нестабільним, а за кілька годин до своєї загибелі він написав доньці повідомлення, яке й стало останнім. Він прислав мені смс, в якому він написав, що донечко, ми з тобою обов'язково зустрінемося. Я тебе люблю. Це було написано мені в 5-й ранку, а о 8-й його не стало. Побратим, який також тримав оборону Маріуполя, Михайло Вернигора, розповідає, Дмитро не покинув особовий склад, а залишився зі своїми підлеглими та прийняв бій. Загинув військовослужбовець 12 березня внаслідок ворожого мінометного обстрілу. Його посмертно нагороджено званням Героя України. Я вважаю, що татку можна було б цю нагороду давати ще раніше, коли він був жив. Тому що він цього заслуговував. Дар'я каже, минуло півтора року після смерті батька. Час не лікує. Адже навіть попрощатися із ним у родини не було можливості. Тіло Дмитра поховане у Маріуполі. Забрати його і досі немає змоги. Ми чекаємо, коли ця війна закінчиться, або коли Маріуполь звільнять. Для того, щоб поховати батька так, як він на то заслуговує. Ганна Давидова, Владислав Киящук, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.